У нас є та судова система, яка є. Ми знаємо, як суди ухвалюють рішення. Ми знаємо про те, як засуджують людей в цій країні. Ми знаємо, що таке Конституційний суд. То ви відправляєте мене в суд, це, знаєте, це рівносильно все одно, що я вам покажу, що в мене є отакий палець. Бачите? В мене є отакий палець. Це ви собі показуєте. Це я показую, що в мене є оцей палець. Собі я не знаю, що там собі трактують. А що цей палець означає, то ви самі не знаю. Ну ви можете дати зараз юридичне трактування, що означає мій палець. Ну, собі Коли почалась Вторая мировая война? Что? Когда началась Вторая мировая война? Волынская резня была... Когда началась Вторая мировая война? В 41-м. Відповідні слова Сталін. Що одна смерть – це трагедія, а решта – статистика. Та ні, ну так ми для мене кожна живемо, смерть – це трагедія. Та припиніть спекулювати смертями, я вам кажу одну просту річ. Я не припиніть! Це війна Росії з Україною, скажіть це просто вголос. Чого ви боїтеся сказати? Роман. Як у партії регіонів тут закляпло щось, що не було анексії Криму? Ми його потеряли. Та ви його просрали, мудаки. Хто? Партія регіонів. А при чому тут партія регіонів? При тому. При владі була не партія регіонів. Коли партія регіонів, був при коли партія регіонів була при владі, Крим був та, український. Та тримали за каштанчики Януковича, отак от Путін і тримав. Я Безлер вам щось говорить? Гіркін вам щось говорить? Хто взяв перші руки зброю? Роман, що робити? Скажи мені. Вбити їх нахер! Що робити? Пістолет привозите і вбиваєте, тому що це терористи.